Привіт, з вами я, Сніжана Калюжна, і майстер-клас «Від нової доби». Сьогодні з вами ми реанімуємо орхідею. Інколи так може трапитися, що ви приїдете з відпустки і побачите у себе ось таку свою улюблену квітку. Тоді її потрібно реанімувати. Що ми з вами зараз зробимо? З усього видно, що вона стояла у воді і трішки підгнили в неї корінці. Ми позбудемося від поганої частини, яка зіпсувалася вже і підгнила, для того, щоб рослина не віддавала свої соки і спрямувала всі свої сили на відновлення листочків, на своє відновлення. Листочки також ми, ось ще я бачу, тут є ще погані корінчики, і листочки ми так само виводимо. Орхідеї дуже не люблять перезволоження. Якщо вони перебуватимуть у постійній волозі, коріння буде підгнивати, і що призведе до загибелі рослини. Будемо чекати, що звідси піде нове життя, ну і, звичайно, багато сподівань на цей листочок. Тепер посадимо. Ми використовуємо той самий субстрат, який у нас був. Бажано, звичайно, оновити. Ще можна додати мох сфагнум, тут його дуже мало. Він тримає вологу і можна тиждень-півтора взагалі рослинку не поливати. Але один раз на тиждень або на півтора рослину слід замочити, зробити для неї таку ванну. Ось у нас минуло 3 місяці після нашої пересадки. І ми вже бачимо, з'явились новенькі листочки. І ось пішли корінчики.